Положительный тест на COVID за прошедшие сутки получили 90 жителей Одесской области, из них 36 одесситов и 54 жителей региона. Среди инфицированных есть двое детей, они на самоизоляции. Сейчас в инфекционной больнице находятся 144 пациента, 94 в тяжелом состоянии. Один подключен к аппарату ИВЛ. В опорных больницах Одессы сейчас свободно 270 ковидных коек. За сутки от осложнений вируса никто не умер, зато 349 жителей региона выздоровели. В Украине за сутки более 2600 новых заражений на COVID-19, при этом в 3 раза больше выздоровевших. Министерство здравоохранения отмечает, по приведенным цифрам ситуация более-менее стабилизировалась, показатель заболеваний снизился более чем на 25%. Якщо подивитися на цю статистику, якщо подивитися на ці цифри, на якому місці в Європі знаходиться Україна, то я можу вам сказати, що ми знаходимося на 34-му місці серед європейських країн. В нас кількість смертей на мільйон населення в 3 рази менше, ніж в Великобританії, або в 2 рази менше, ніж в Франції. І я ще раз наголошую, що це наша спільна перемога наших, перш за все, наших лікарів, наших медичних працівників, медичних сестер, санітарок, всіх тих, які надають саме медичну допомогу хворим на COVID-19, які кожного дня рятують життя.